вітання. В ефірі програма «Тема дня». «Врятуй парк». Під такою назвою сьогодні у Тернополі відбулася акція протесту. Тернополяни виступали проти будівництва у парку Національного відродження. Які вимоги у протестувальників, а також що каже забудовник, про це піде мова далі. Поряд зі мною голова земельної комісії Тернопільської міськради Андрій Шкула та співорганізатор акції протесту «Врятуй парк» Олег Синовець. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо сюжет. У жовтні минулого року на цьому місці почали будівництво соціально-спортивного центру за документами «Екоготель». Тоді ініціативній групі вдалося призупинити будівництво через помилки в документації. За зиму усі папери привели в порядок, запевняє забудовник, тож спорудження законне. Тернополянка Наталія Коваль із маленькою дитиною часто гуляє у парку Нацвідродження. Каже, живе недалеко і їй тут подобається. Сьогодні виступає проти будівництва у цій зоні. Ми вчора гуляли, побачили, що знову відновилося тут будівництво. І з такими темпами нам скоро з дітьми вже не буде де гуляти. Прийдеться гуляти попри будинки, а не між деревами. Галина Василенко живе через дорогу від парку. Жінка розповідає, її тривожить, що тут ведеться будівництво. Ну та як же, що проти? То це зелені насадження, це ж кисень, це ж екологія, слухайте. Ну та як, а хто, комусь продають, оці, бачите, ці зони, і хтось наживається, має гроші, а люди, а ми потім не будемо мати парків, ще трошки зовсім не буде зелених насаджень. Люди, які виступають проти будівництва, організувалися в ініціативну групу ще півроку тому. Тоді їм вдалося припинити забудову. Тепер планують подавати позов до суду. В перший раз ми скасували декларацію, оскільки були явні порушення. Паспорт об'єкту не співпадав з наявною декларацією, введеною архбудінспекцією. Від 21 лютого, по-моєму, введена нова декларація. Подальші дії скасовувати її в суді, оскільки там вже порушення такі, які треба доводити саме в судовому порядку. Насамперед хочемо почути, у чому суть конфлікту, а також його передісторії. Коротко про суть конфлікту. Це вже є третя спроба намагатись забудувати ділянку парку Національного відродження зі сторони вулиці 15 квітня. Остання спроба була півроку тому, в жовтні 2017 року. Власне, тоді ми дуже оперативно, мешканці прилеглих будинків, громадські активісти з багатьох громадських організацій, люди зібралися, депутати в тому числі. Зібралися, два рази ми збиралися. Перше це були збори, і наступний раз ми зібралися на родне віче. Було оголошено, ми це склали протокол, виступили категорично проти цього будівництва, замітили там масу порушень та помилок. Тобто помилки були як в самій інформаційному стенді, там не співпадало дуже багато всяких моментів. Так, але відповідно, що саме більше обурювало, тому що в парку, парк, зелена зона, це є наше все, це є наше легені міста. Хочуть частину будівництва, хочуть частину забудувати, і це видати під виглядом соціально-спортивного центру. В той час це називали, що фігурувало слово «готель», «екоготель». І також з боку поставити футбольне поле, тому що в назві фігурує соціально-спортивний центр. І також якусь там церковну капличку. Відповідно, тоді був такий миттєвий спротив. Ми прийшли на сесію міської ради, підготовили звернення, наші представники виступали на сесії, і вдалося нам скасувати. Типу, депутати в той час підтримали, проголосували за скасування декларації на ведення будівельних робіт. За дуже недовгий термін цю декларацію виконавчий комітет міської ради видає нову декларацію на будівництво у парку. І, відповідно, над цими днями, кілька днів тому, розпочалися, відновились будівельні роботи. І, відповідно, люди організувалися, самоорганізувалися через соціальні мережі, в основному побачили цю проблематику. І, власне, на сьогодні ми анонсували. Вчора був збір ініціативної групи по парку. Сьогодні ми в 10-й ранку зібралися, дуже багато людей прийшло. Тобто тема набрала значного розголосу, незважаючи на те, що 10.00, тобто дуже багато людей працювало. Мені писали, наприклад, що вибачаю, Олег, я не можу прийти, тому що в мене робота. Ну, всіх розумію, кому вдалося, кому не вдалося. Тобто дуже чітка проблема.
є парк, парк має залишатися парком. Це має бути наша спільна, це є територія всіх мешканців. Це є наша спільна територія. Жодної забудови, навіть мови, не може бути, щоб там якийсь готель, якийсь заклад громадського харчування фігурував під соусом, нам подаються під соусом соціально-спортивного центру. Хоч ми всі дуже добре розуміємо, що це бізнес, це просто бізнес в парку. Пане Андрію, як оцінюєте ситуацію? Дивіться, я може трошки додам фактажності до історії Олега, тому що насправді парком та місцина перестала бути, на жаль, в 2012 році, коли депутати проголосували за зміну меж парків. І значні шматки парків, в нашому розумінні тернополян, стали не парками, вони залишилися за межею захисту. А далі відбулися зміни до генерального плану, і ті ділянки, які опинилися за межами захисту паркової лінії, перетворили на будівельні майданчики по великому рахунку. І дійсно, у 2016 році була спроба будувати на тій місцині екоготель. Тоді був спротив навіть не на місці будівництва, в інформаційному полі. Тоді журналісти якби об'єдналися, активісти об'єдналися. І той намір був він абсурдний. Насправді будівництво готелю на 32 номери з парковкою своєю, з якоюсь інфраструктурою, з рестораном на націй та людей. Ніби відмовилися забудівники від того, від такої ідеї. Та? Але в кінці 2017 року, чи десь от після літа, одразу з'явилася інформація про те, що є якась спортивна організація, «Діти Спорт Плюс», щось там приплели грішне справедним. І вже замість екоготелю виникла ідея будувати там соціально-спортивний об'єкт, академія спорту. Чи, я з таким скепсисом говорю про ту річ, бо це маразм в моєму баченні. Та? Тобто в парку просто хочуть збудувати об'єкт, в моєму розумінні це парк, і прикривають його якимось добрим наміром. Тоді дійсно збиралися громадяни, запрошували депутатів. Я був присутній, зокрема, спільно ми напрацювали текст проекту рішення про скасування містобудівних умов і обмежень, про внесення змін до декларації про початок будівельних робіт, про розірвання інвестугоди. Тому що хотілося б, щоб активісти приходили на сесію, зачитували якісь звернення і депутати голосували. Але так воно, на жаль, не працює. Має бути підготовлений документ, який скасовує якісь попередні видані документи. Чи вийде цього разу таким шляхом піти, сумніваюся, тому що минулого разу, Олег правильно сказав, було багато погрішностей. Дуже спішили і було багато нестиковок. І можна було в документах відстежити їх, і це стало підставою для скасування. Зараз документи є відносно легальними, тобто важко до чогось доколупатися. Та? Тому потрібно йти до суду і в суді відстоювати оце право на збереження парку. Перший крок, а другий крок – вимагати, щоб ця ділянка, аби зняти цю будівельну загрозу, була повернута в межі парку. Це єдине, що її захистить не постійно. Як пояснює ситуацію забудовник, дивимось відеоматеріал. Що тут будується? Соціально-спортивний центр, вулична академія. Розміри на стенді написано, собі, як розміри там 750 метрів забудова буде цього готелю. А прилеглої території що на ній буде? А територія виділена по проекту 6 тисяч квадратних метрів. Ну, тобто тут не буде ніяких ні огорожень, не буде, нічого не буде руйнуватися, ні дерева не будуть зрізатися, тому що так по-новому, там по інвестиційній угоді проект розроблений, що все вписується в принципі в цю площадку. А що саме буде на прилеглій території? На прилеглій території нічого не буде. Буде стадіон, там 40 на 20, там де лежать ці дрова, там де є площадка. А так, в новій інвестиційній угоді зробили там упорядочення всієї території, яка буде кругом, нові зроблені доріжки, нове освітлення поміняне і поставлені будуть деякі по можливості тренажери і такого плану. Скажіть, чи будете вирізати дерева? Не буде, тому тут вказано в новій інвестиційній угоді, що там ні одного дерева не повинно бути вирізано. Тут все пораховано, все є, які то дерева, так що тут. А які ваші дії, якщо люди і далі будуть продовжувати протестувати? Не знаю, я не бачу такої причини такого сильного протесту. Тому що тут нічого не загорожується, нічого це такого кримінального не робиться. Була вільна площадка. На вільній площадці вирішили зробити. Тим більше, що ці вже про те знають, документи все тягнеться там з 12-го року, і багато тут депутатів, всі, які є, всі приймали рішення, гарно піднімали руки. Як ми дізналися, забудовник каже, що депутати прийняли таке рішення і що все законно. Також у цьому і запевняють і у міській раді, що документи є законними. І ви, пане Андрію, говорите про те, що неточностей майже ніяких немає. Дивіться, якщо дозволите, я вас переб'ю і зупиню, тому що представник забудівника, чи інвестор говорить неправду, відверту неправду. Тому що депутати по тій місцині зробили одну дурницю один раз, проголосувавши в 2012 році за зміну меж парків. І коли ця ділянка опинилася за межею парку. Далі всі дії, які відбувалися без участі депутатів, тому що мова йде про інвестиційну угоду, яку укладає і підписує виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Містобудівні умови і обмеження видає управління архітектури, тобто виконавчий орган міської ради. І депутати не голосують жодним чином за оці речі.
Було ще одне голосування депутатів в минулому році, коли ми скасовували оті всі ведені виконавчим комітетом дозвола. Ну, тому трохи людина або некомпетентна, або пробує десь перевести якісь речі не в ту площину. Пане Олег, як ви от бачите цю ситуацію? Тобто, якщо нам говорять про те, що все ж таки все законно і це не паркова ділянка, але громадськість не хоче, щоб там відбувалося будівництво. Які ваші подальші кроки і чи ви бачите перспективу цих кроків? Так, те, що говорить представник забудівника, ну, відверто, м'яко кажучи, це неправда. Для такого подібного будівництва повинні обов'язково проводитися громадські слухання. Громадських, тим більше це категорія будівництва, якщо не помиляюсь, СС2. Все, що вище третьої категорії, підлягає громадському обговоренню, громадським слуханням. Тобто повинні бути проведені. Це вчора нас юрист консультував, власне, з цих питань. Не було. Немає протоколу, немає громадських слухань. Ми будемо ще давати запит в міську раду, щоб витребувати ці документи. Але оскільки нам кажуть люди, які вже орієнтуються в даній проблематиці, не було. Не було цих громадських слухань. Це перше. Тобто така значна важлива підстава. По-друге, те, що Андрій сказав, що межі парки були змінені, тобто можна зробити, можна переголосувати, можна повернути парки, тому що парки в нас дуже категорично, кількість їх скорочується в місті. Тобто в нас ущільнення забудови і зменшення зелених зон – це якби це така ракова пухлина в місті. Тобто, як ми маємо діяти? Ми наразі діємо мирним шляхом. Ми намагаємося мирно донести, чесно, прийдучи там на цей захід, показати своє волевиявлення, свою позицію і так далі. Але ми розуміємо, що нас не чують. Тобто ми, це не то, що розуміємо, ми бачимо, що нас не чують. І в даний час ми будемо це мирно проводити. Я не гарантую, що ми зможемо все от так мирним шляхом добитися, тому що бачимо дуже суттєвий спротив. Спротив з боку інвестора, тому що там вкладаються гроші і на проект вже частина велика вкладена, і зараз там ведуться роботи. І так само з боку міської ради, яка лобіює, яка допомагає інвестору будь-якими методами цю територію, щоб вона була забудована. Тому перше, це ми подаємо в суд. Для подачі в суд, ми розуміємо, потрібні кошти, ну де ці кошти взяти. Тому також було вчора ініціативною групою прийнято рішення, щоб, наприклад, щоб я на своєму відкрив окремий рахунок для цього і оголосив в соціальних мережах, що збираються кошти. Вчора це було зібрано і станом на 16-20, якщо не помиляюся, вже було зібрано 1700 гривень. Люди кидають, хто яку суму там від 1 гривень до 500 гривень люди перекидали на цей рахунок. І ці кошти я буду постійно звітувати, показувати, скільки надійшло, від кого надійшло і куди вони були витрачені, ці кошти. Тому що ну, фінанси потрібні в будь-якому випадку, чи судитися, чи буде залишок фінансів, якісь афіші, агітки, щоб людей інформувати про таку проблематику. Багато хто не знає. І це проблема в тому, хтось дізнається вже постфактом і каже, таке було, а чому я не знав? Тобто я би вийшов, я би допоміг. Тобто таких часто також так трапляється. Тому перше ми в судовому порядку вирішуємо. Ми звертаємося до депутатів. Я сьогодні людей на заході закликав, щоб кожен прийшов до свого депутата і сказав, що існує така проблема, щоб депутат звернув на це увагу. І коли буде проходити голосування в сесії міської ради, було відповідне рішення прийнято на користь громади, а не на користь бізнесу. Ви вирішили відстоювати до кінця, наскільки я розумію. До кінця, обов'язково, так. У чому небезпека цього будівництва? Небезпека будівництва, перш за все, що частина парку просто буде знищена. Тобто частина парку буде забудована. Тобто це є, кажу, це як маленька ракова клітина в парку. А ми знаємо, що це не єдина така частина. І чим більше, наприклад, якщо тільки цей буде збудований, інші підприємці, інші інвестори, по суті, для них буде дорога відкрита, що в парках можна будувати. Тобто, розумієте, безнаказаність породжує вседозволеність, це такий вислів. І воно так може бути з парками. Якщо ми цю частину не захистимо, не відстоїмо, то можуть бути напади на дуже багато інших зелених зон, скверів, парків, будуть висотки будуватись. Я вже починаю зараз відслідковувати, спілкуватися з людьми, які відстоювали парки в інших міст, успішні такі кейси, які були відпрацьовані, і намагаюся з ними контактуватися, консультуватися, тому що дуже багато корисної інформації, наприклад, Хмельницьк, Ужгород, там також були, ну, там, я думаю, це проблема багатьох міст. І ну, це проблема цілої України, я так думаю, в такому випадку.
коли я пояснюю іноземним друзям, наприклад, там в Польщі, Німеччині чи в англійцям, я пояснюю, що в нас є така проблема, вони не вірять. Вони дивляться такими округлими очами, кажуть, як так може бути парк це з всіх? Як так може бізнесмен зайти і дозволити собі будувати? Як йому інші бізнесмени не перечуть, не це, де ваша поліція, де ваші правоохоронні органи, як ваша міська рада видає власне ці дозвола на будівництво? Тобто не розуміють. Я розумію, що це є абсурд, але ми змушені з цим боротися, просто по-інакшому неможливо. Пане Андрію, на вашу думку, чи зможе громадськість таким чином домогтися свого? Думаю, що зможе, тому що в мене особисто є перестороги відносно інвестиційних угод. Я вважаю це оборудкою і думаю, юридично можна довести абсурдність і відсутність вигоди громади. Тому що навіть якщо би хтось прийняв рішення продавати ту земельну ділянку на торгах, відкритих і публічних, то вона могла місту би принести декілька мільйонів. А так вона місту принесе, можливо, десятки тисяч, а можливо і не принесе нічого. Це один момент. Другий момент, на жаль, зараз ми всі боремося з наслідками. Тому що, знову ж таки, я вернусь до того, що ми чи починаємо всі рухатися, коли вже трохи робиться пізнувато. Нам треба сідати, дивитися в корінь проблеми, дивитися, чого в нас зелені зони забудовуються. Тому що формально вони не парки. Треба нам робити так, щоб вони знову стали парками і зеленими зонами. Я трохи вернусь в історію, коли депутати голосували за генеральний план в 2017 році, за зміни до нього. То одне з напрацювань комісії, зокрема моєї земельної, було, то був десяток пропозицій до міського голови відносно земельних ділянок, які опинилися за межею парків, аби їх повернути в ті самі межі. Для того всього-навсього потрібно, щоб комунальні підприємства, за якими вони закріплені, відмовилися від тої землі. Прямий вплив має міський голова на комунальне підприємство. На жаль, станом на зараз жодне комунальне підприємство від земельної ділянки в користь парку не відмовилося. От і ми ходимо по колу. А ми знаємо, що ці комунальні підприємства роблять. Ці комунальні підприємства потім дають в безкоштовно, наприклад, під забудову ці ділянки. Тобто це обхід різних аукціонів. Я взагалі категорично проти будь-якої забудови парку. Якщо там був спортивний майданчик, так, його потрібно відновити. Я за соціальні, за спортивні заходи, інфраструктуру, але проти категорично будь-якої комерційної забудови. Тому, наприклад, Андрій згадав, от, власне, за вигоду для міста, якщо десь знайде забудова, це має бути все чітко, прозоро. Відкриті конкурси, відкриті аукціони. У нас в Тернополі хочуть, там, для прикладу, Макдональдс побудувати. Це була настільки закрита схема, і місто нічого, по суті, не принесло. Чи там якийсь мінімум? Якийсь мінімум. Там навіть не в рази, там, не знаю, десятки чи сотні разів мало би місто могло та ділянка принести більше грошей, тому що дуже цінна, наприклад, той сквер зелений також, де може з'явитися ближчим часом Макдональдс. Пане Андрію, ще хочу поставити питання щодо того, коли парки стають не парками, тобто виведення ділянок з паркової зони. Яким чином загалом це відбулося і чому це трапилося от саме так, на вашу думку? Це дуже просто. В Тернополі було рішення ще початку 2000-х років про визначення площ парків Тернополя. І парками було все, що тернополяни зараз вважають парком. Оці зелені зони по самі краї дороги, по краї проїжджої частини. Потім якимось мудрим в лапках людям з якимось комерційним ухилом прийшло в голову, а давайте ми тепер межі ще будемо змінювати. І таким чином повідрізали кавалки величезні з боку 15 квітня, з боку Бандери, до речі, земля надана прокуратурі, там де от літак, з боку така алея величезна між Зеленбудом і проспектом Степана Бандери. 35 сотих зеленої зони спецпризначення, які колись були парком, віддали прокуратурі Тернопільської області під забудову багатоповерхівки, порушивши містобудівну документацію, всі законні легальні норми. І я навіть справді не знаю, до кого зараз апелювати, коли йдуть порушення. От зараз є порушення в парку. Логічно йти до прокуратури і казати, це порушення. Але як йти до прокуратури Тернопільської області і казати про порушення, якщо прокуратура Тернопільської області з порушеннями отримала 35 сотих землі для будівництва багатоповерхівки в зеленій зоні? І от маємо таку проблему. То що робити? Як боротися? Мені здається, треба формувати постійне і стабільне ядро з представників різних громадських організацій, шукати кошти і систематично в юридичній площині скасовувати оті всі нерозумні, неправдиві рішення, звертати увагу про бездіяльність або підігравання контролюючих органів десь на трошки вищому рівні, і таким чином показувати оцю всю нехорошу ситуацію в місті. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою земельної комісії Тернопільської міської ради Андрієм Школою та співорганізатором акції протесту «Врятуй парк» Олегом Синовцем. До зустрічі в ефірі. Всього доброго. На все добре.